Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. З нами на зв'язку Валерій Романенко, це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіауніверситету. Пане Валерію, вітаємо вас. Доброго ранку. Отже, звернули увагу вже ми в цій студії, що тривоги зараз стали довшими, до 2-3 годин, місцями навіть і до 5 доходять. Також причини з'ясували, до заправка у повітрі. Але тепер хочеться зрозуміти, що з цим робити і що потрібно змінювати, відповідно, з боку України, на вашу думку. На мій погляд, треба провести аналіз реальності цих загроз. Для цього треба дослідити загалом інформацію, як ми отримуємо інформацію. Збільшити хоча б обсяг цієї інформації. Наприклад, не просто зробити там, піднялися в повітря міги, а дослідити, що роблять ці міги. Один це літак піднявся в повітря, чи це група літаків. Чи вони прямують в сторону України, чи вони просто кружляють довкола свого аеродрому, чи там в іншу сторону летять, і просто з метою якихось тренувань. Бо, розумієте, ці літаки базуються в Савослійці, це Поволжя. І відслідкувати, що вони летять в сторону України, це можливо. І лише після цього об'являти повітряну тривогу по всій території України, якщо це небезпечно, якщо це група літаків, а не одиночний літак, скажімо так. У ситуації, коли вони летять біля Чорного моря, можна теж приблизно за такою самою методикою оцінити реальність цих загроз. Загалом, потрібно дійсно диференціювати цей рівень загроз, так як робиться в Ізраїлі або там в Збройних силах Сполучених Штатів. У них там кілька рівнів тривог. Там жовта тривога, помаранчева, червона тривога. І на мій погляд, потрібно було просто розробити методику і довести її до місцевих влад, щоб вони самі приймали рішення, чи реальна тривога, чи все ж таки не потрібно, наприклад, при жовтому рівні, не потрібно зупиняти транспорт, зупиняти всі підприємства. Пане Валерію, я правильно розумію, що ці міги, літак-дозаправник, їх, по суті, поки вони в повітряному просторі Росії, і збити то нічим? Ні, збивати, на жаль, ми їх не дістаємо. А в теорії можемо, чи чимось ні? Навіть з появою там F-16 і того, що воно може нести, ця платформа, все одно нічим не зможемо? Якщо вони будуть підлітати близько, в чому я дуже сумніваюся, бо загалом такі літаки, вони не підлітають ближче там 200-300 кілометрів до кордону України, а ми в найкращому разі отримуємо винищувачі з ракетами з дальністю 150 кілометрів. Я тут дуже коротко про винищувачі, окремо про винищувачі хотів спитати, тому що на це питання, пан Валерію, мені здається, тільки ви нині відповісти і можете. Моделюємо зараз ситуацію. Злітають російські літаки, де у нас вже є F-16, злітає наш F-16. На якій відстані ворог починає бачити? Ворожий літак починає бачити F-16. Яка ця відстань? Зараз російські винищувачі, вони пишуть, що в них радіолокатори з фазованими антенними решітками. Це так найсучасніша технологія. І кажуть, що вони такі літаки бачать за 250-300 кілометрів. 250-300 кілометрів. Тоді вже логічно не про українську протиповітряну оборону, а про російську ППО хочеться запитати, з яких на даний момент вона зазнала втрат і наскільки вона щільна сьогодні. Тобто, якщо ми завтра говоримо про ймовірність застосування F-16, умовно кажучи завтра, так, можливо, післязавтра, то, відповідно, треба розуміти можливості ППО з боку Росії. Там серйозні можливості, розумієте, ми втрачаємо те, що ми казали, що росіяни понесли втрати, наносили удари, то ми знищували не цілі комплекси, ми знищували окремі пускові, окремі радари, окремі станції управління. А комплексів цих в Росії досить багато, і нам ще працювати. Крім того, йде перекидання. Наприклад, зараз було повідомлення в медіа, що росіяни зняли 38-му бригаду з Сахаліну і перекинули на російсько-український фронт. Тобто йде поповнення втрат росіянами, і сказати, що ми зробили великі дірки у їх протиповітряній обороні, це трішечки завчасно. Крім того, росіяни зараз опрацьовують методи
знищення власне оцих літаків F-16 винищувачів. Ми їх ще не отримали, а росіяни вже мають дві методики, як наносити удари по цих літаках, як їх збивати в повітрі на великій далі. Пане Валерію, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Він був на прямому відеозв'язку.